Усім привіт! З вами Роман. Сьогодні розповім вам про чудову модель бензопили ланцюгової Vitals Professional BKZ719R Premium Edition. Близько 10 місяців тому ми вже розповідали про дану модель, про її характеристики, особливості, показували окремі кадри в роботі. Переглянути відео можна за посиланням, що з'явилося на екрані. У цьому відео ми хочемо розповісти більш детальніше про комплектуючі пили, і для цього ми розберемо її та покажемо, що всередині. Отже, почнемо. Модель BKZ719R Premium Edition – сама інноваційна бензопила в асортименті Vitals. Вона легко справляється із завданнями будь-якого рівня складності. Для того, щоб розібратися, чому вона має такі високі показники та наскільки якісною є пила, приступимо до розбору. Тепер можемо побачити всі комплектуючі пили. Перш за все, хочеться звернути увагу на циліндр, в конструкції якого передбачений декомпресійний клапан. Ось він. Завдяки цьому не потрібно докладати зусиль, щоб завести пилу. Циліндр у даної моделі виготовлений з високоякісного алюмінієвого сплаву та має нікасілове покриття стінок, що забезпечує значно більший термін служби в порівнянні з хромуванням. Окрім того, стінки та ребра циліндра товсті та міцні, завдяки чому теплообмін проходить швидше і при довгому навантаженні не виникає перегріву. Коленвал у бензопили міцний, кований. Тепер розглянемо карбюратор, праймер та котушку запалювання. Всі ці комплектуючі виробництва відомої японської марки Walbro, лідера з виробництва запчастин. Свічка запалювання у даній моделі марки Champion. Завдяки високій якості вона працює стабільніше та дає якісну іскру. Шина та ланцюг бензопилі BKZ719R всесвітньо відомої марки Oregon, яка спеціалізується на комплектуючих для пил. Шина цієї марки не гнеться, навіть при великих навантаженнях, адже менше гріється. Ланцюг довше залишається гострим, а завдяки щільному міцному сплаву витримує більшу кількість заточувань. Ось основні моменти, на яких хотілося зробити акцент у сьогоднішньому відео. А зараз все повернемо назад. Пила зібрана і знову готова до роботи. На завершення трохи розповімо про характеристики бензопили BKZ719R. Робочі оберти двигуна дуже високі – 14 тисяч обертів на хвилину, що забезпечує високу швидкість ланцюга – 21,5 метри на секунду і в цілому високу продуктивність інструменту. Час спрацювання гальма ланцюга при аварійній ситуації складає 0,12 секунди. Варто зазначити, що при всіх своїх перевагах пила значно доступніша за ціною, ніж аналоги присутні на ринку. Гарантійний термін на дану модель складає 60 місяців. Дякуємо за увагу! Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі! Тепер можемо побачити всі комплектуючі пили. Тепер можемо побачити всі комплектуючі пили Київського національного університету культури і мистецтв.